Будь ласка, слухаю вас. Добрий день, з ким я розмовляю? З диспетчером водоканалу. А як у вас якийсь там номер чи прізвище? А по якому питанню ви телефонуєте? Ну, ви просто трубку кидаєте, я не знаю, з ким я говорив. Я трубку кидаю? Так. Коли? Ну, може, ваш колега там години три тому назад я телефонував. Розумієте ви одно, ми не можемо трубку кинути. Наша розмова з вами записується. Ну, та я знаю, бо я її записую, до речі. Будь ласка, що вас? Але, ну, то з ким я розмовляю? З диспетчером водоканалу. Ну, як ви, у вас є якесь там ім'я, прізвище? Є ім'я, але я не хочу своє ім'я казати, бо ви потім виставляєте Фейсбук і пишете моє прізвище. Ну, так, з ким питання, я розмовляю, я не розумію. Ну, що, ви представник водоканалу хто? По якому ви питанні дзвоните водоканалу? По якому ви питанні телефонуєте водоканалу? Я не маю води. Довженка 9. Довженка 9. Нас ніхто не попереджав про те, що сьогодні зранку нам відключать воду. Ми цілий день просиділи, то є декілька будинків. Цілий день ми просиділи без води. І попередньо ви чи ваш колега в четвертій, там, чи коли я телефонував, сказали, що, чи в третій ще, що вода попередньо має бути в п'ятій, вже по шостій, води далі немає. У мене два питання. Я розумію, що ви монополісти, ми можемо хіба що піти і там обпісити вам двері, або вилити ті помиї, які ми збираємо цей день. От, я тому і питаюся. У мене виходу немає інакшого. От хочу зрозуміти, що я можу зробити. Чи мені не заплатити, чи мені зібрати ініціативну групу і просто перестати платити вам на два місяці затримати оплату по воді за ці будинки цілою вулицею, я це можу устроїти. Чи мені подати в суд на ОСББ, чи на ту організацію, яка обслуговує наш будинок, щоб вони з вами бодалися. Нас ніхто не попередив про те, що так буде. І ви казали, чи хтось з ваших, хто на цьому телефоні був, що нам розклеювали якісь повідомлення на будинку. Ніхто цього не розклеював. То, що у вас на сайті ви повідомлення це написали, якщо написали, я за це дуже радий. Але мені на ваш сайт кожен день не ходити незручно. Я, ви знаєте, кожен день на ваш сайт не заходжу. Я не знав про те, що в мене цілий день не буде води, ніхто навіть її не набрав. Ну, я рахую, ви молода і мудра людина, і зайти на сайт водоканалу нема проблем. Ну, так для я що, кожен день маю починати з того, щоб заходити на сайт водоканалу? Що починати? Що, ну, так... Кожен день не буває води? Ну, так звідки я знаю, що його від сьогодні його відключать, ту воду? Повірте мені, так само, як і живу. Хто розклеював ці оголошення? Ви кажете, що їх хтось розклеював. Розклеювали люди. Ну, є та людина. Можна її притягнути до відповідальності за те, що вона халатно виконала свою роботу негарно. Обов'язково вже притягнули її до відповідальності, що вона до кінця не розвішала. І що нам з того? Чекайте, буде у вас водичка, люди поступово вже включають воду. Коли очікувати воду? Ну, чекайте, не можемо ми повністю... А до якої відповідальності притягнули цю людину? Можемо ми знати, як жителі? Якщо ви будете працювати в водоканалі, ви обов'язково то знаєте. Я ще питаю вас, де ви працюєте. Слава Богу, я не працюю в водоканалі. На жаль, працюю з водоканалом. Але що мені... Ви працюєте з водоканалом, то тим більше ви маєте входити в становище людей, які працюють там. Так в яке становище я маю входити? Ми вам гроші справно платимо. Я вам дала відповідь на ваше питання. Ні, ви не дали відповіді, до якої відповідальності притягнули людину, яка халатно позробила свою роботу. Я не маю давати відповідь вам на те питання. До кого мені звернутися, щоб я отримав відповідь на це питання? І щоб в майбутньому таких ситуацій не виникало? У майбутньому ці ситуації будуть виникати, тому що у нас стаються аварійні ситуації. До кого мені звернутися, щоб упередити такі ситуації? Ну, коли ви будете жити не в Україні, а будете жити в... Що це за відповідь, перепрошую? Яку ви мені задаєте, таку я вам задаю. Ну, є ваш керівник, дайте мені керівника вашого, фамілію, ім'я. Я перепрошую пів сьомої. Керівник вже давно вдома. Та як його звати? Ну, тут я звернуся завтра в робочий час, до кого я можу підійти? Будь ласка, телефонуйте. Так до кого? Не попереджено, що на сайті в нас є. Хто ваш безпосередній керівник, скажіть мені? Наш безпосередній керівник Кузьма Володимир Антонович, телефон до нього 52-52-20, завтра з 8 години, будь ласка. А хто він по посаді? Мужчина. Яка посада в нього? А ви знали, що є якась посада в водоканалі, хто керує? А я приглашую не слюсар, я вам дала не слюсара прізвище. Ви сказали так керівника, я вам дала керівника. Не мушу знати керівника посаду. Скажіть, директор, виконавчий директор. Поговоріть, будь ласка, своєю дружиною, у мене інший телефон чекає. Будьте здорові. Я вашу розмову зараз виставлю так, в Фейсбук, як ви там казали. Я вам нагрубила, я вам щось не так сказала. Так, ви не представилися. Я не представилася? Правильно, я не писалася. Ви в Фейсбуці зараз... Вас по голосу вичислимо, дякую. Ну і мужчина, ну будь ласка.